Чи може ФОП офіційно працювати з дому? Яку в такому випадку адресу писати в документах? Та чи можуть через це бути якісь додаткові податки чи ризики? Зі всім детально та методично розберемося, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. І одним із найцікавіших питань до мене є адреса для ФОП, яку правильно вказувати. Стаття 320 Цивільного кодексу встановлює, що власник майна може вільно ним розпоряджатися, в тому числі і використовувати його для ведення підприємницької діяльності. Проте уточнюється, що для деяких видів діяльності законом можуть бути визначені спеціальні умови використання свого майна. І якраз в цьому закопано найбільше нюансів, з якими ми з вами будемо поступово протягом ролика розбиратися. Скоріш за все, нас цікавить з вами, чи можна мати в своїй квартирі, будинку чи котеджі якусь діяльність типу фрілансу, інтернет-магазину і тому подібної речі. І навряд чи когось вдома цікавить почати велике серійне виробництво. Хоча на такий випадок законодавець аж у двох статтях прописав заборону. По-перше, у статті 383 Цивільного кодексу вказано, що забороняється використовувати власне житло для промислового виробництва. Також у статті 6 Житлового кодексу дублюється ця заборона промислового виробництва для житлових будівель. Наступне логічне питання, яке може виникнути, окей, а що ж тоді таке вважається оце промислове виробництво? Чи можу я виростити і продавати мікрозелень? Чи можу я надавати послуги манікюру? Або чи можу я просто шити одяг вдома на замовлення? Під промисловим виробництвом вважаються ті види діяльності, які класифікуються в кодах КВЕД від категорії B до F. Ви знаєте, що код КВЕД має 4 цифри типу 3111, проте всі вони відносяться до певної групи. І якщо ваш КВЕД починається від 0510 і закінчується 4399, це все вважається промисловим виробництвом. Найважливіше, що ми можемо побачити з цієї норми, ні інтернет-магазин, ні послуги манікюру, ні IT-послуги не відносяться до промислового виробництва, не є в цьому діапазоні КВЕДів, отже їх не заборонено здійснювати в домашніх умовах. Давайте попробуємо зробити проміжний висновок, щоб зафіксувати точно, які КВЕДи нам можна обрати і не мати проблем. І будемо після цього рухатися далі. Якщо ви зареєстровані вдома, і у вас КВЕД у діапазоні від 0510 і аж до 4399, це проблема. Адже виходить, що ви здійснюєте промислове виробництво. Але якщо у вас КВЕДи типу 85, 59, 4391, 9601 і так далі, вони не відносяться до діапазону промислового виробництва і можуть спокійно бути зареєстровані на домашню адресу. Проте ви ж знаєте, як у нас все побудовано. Є загальне правило, а до нього є багато десятків уточнень та винятків. І давайте з ними будемо розбиратися. Хочу згадати старенький лист, який, в принципі, досі актуальний. Державний комітет підприємництва, якого вже не існує, у своєму листі від далекого 31 липня 2007 року сказав наступне. Якщо громадянин проживає у своєму будинку чи квартирі і при цьому не порушує правила проживання, не завдає шкоди оточуючим, він має право в тому числі здійснювати і підприємницьку діяльність у своєму житловому приміщенні. Тобто виходить ситуація, коли у вас КВЕД нібито не відноситься до промислового виробництва, але по факту ви можете перешкоджати комусь жити у своєму житловому приміщенні, а отже не можете все одно займатися своїм бізнесом в себе вдома. І найкраще в таких конфліктних та спірних ситуаціях допомагає розібратися та судова практика, яка вже відбулась між людьми. Один із підприємців викладав іноземну мову в себе вдома. У 2019 році сусід звернувся проти такого підприємця-репетитора до суду і просив суд заборонити здійснювати бізнес вдома, бо він йому мішає. Підприємець пояснив, що він не здійснює промислове виробництво вдома. Здійснює тільки дозволені види діяльності, і суд прослухав і свідків, і учасників сторін, і вирішив, що дійсно такий вид діяльності, як репетиторство, вдома не заборонений, та позов сусіда залишив без задоволення. Отже, як ми бачимо з реальної практики, навіть якщо сусід думає, що він буде багато скаржитися на вас, що ви йому перешкоджаєте, навряд чи він це зможе довести в реальній судовій суперечці. Проте, потрібно враховувати ще один важливий момент. Справа в тому, що деякі види діяльності потребують дотримання певних санітарних норм чи дозволів. Наприклад, кафе чи ресторан не зможуть отримати оператора ринку харчових потужностей на домашню адресу. Стоматолог не зможе отримати санітарний висновок про відповідність свого кабінету. Тому, навіть якщо ваше приміщення на першому поверсі і в нього фізично зручно заходити з вулиці, в таких випадках, скоріш за все, його доведеться переводити із статусу житлового на нежитлове приміщення, щоб отримати потрібні дозволи для певних видів діяльності. До речі, за те, що ви здійснюєте бізнес вдома і використовуєте приміщення не за цільовим призначенням, є навіть штраф, що передбачений статтею 150 Кодексу про адміністративні
адміністративні правопорушення у розмірі від 17 до 51 гривні, тобто штраф досить несуттєвий. ФОПи, навіть які працюють з дому та перебувають на другій чи третій групі спрощеної системи, можуть здійснювати зовнішньоекономічну діяльність, тобто купувати та продавати товари за кордоном. Цю тезу підтверджує в тому числі роз'яснення податківців у ЗІРІ, де вони вказують, що дотримуючись лімітів, ФОП-спрощенець сміло може купувати і продавати товари за кордон. Власне, при купівлі чи продажі товарів за кордон ФОПам треба купувати та продавати іноземну валюту, якщо робити всі операції офіційно та прозоро. З банком ПУМП у вас є можливість і купити, і продати валюту онлайн, причому ви самі обираєте курс валют, по якому хочете здійснити купівлю чи продаж валюти, і це можна робити прямо у своєму смартфоні. ПУМП робить сповіщення через Viber, Telegram або просто SMS про зміни курсів валют для того, щоб ви змогли купити чи продати валюту вигідно, і це все можна робити прямо зі смартфону. До речі, якщо у вас декілька підприємців, то вони можуть брати участь у валютних торгах, використовуючи спільний акаунт Viber або Telegram як єдине вікно, що прив'язане до одного номеру телефону. Якщо ви власник бізнесу і шукаєте зручний спосіб купівлі-продажу валюти онлайн, підключайте сервіс «Валютні торги» від ПУМП. Посилання для підключення залишу в описі під відео. Ви зможете отримати найвигідніші курси валют завдяки програмі лояльності. Давайте обговоримо ще податкові нюанси здійснення підприємницької діяльності за домашньою адресою, бо там теж є певні хитрощі. Коли ви здійснюєте підприємницьку діяльність за домашньою адресою, починає працювати стаття 266.4.3 Податкового кодексу. В ній говориться, що ви втрачаєте пільгу по можливості не платити податок на нерухоме майно за свою житлову нерухомість, яку використовуєте для здійснення підприємницької діяльності, здаєте в оренду, лізинг чи позичку. На реальній практиці податкова служба на сьогоднішній момент слабо відстежує здійснення підприємницької діяльності по домашній адресі і рідко позбавляє пільги на нерухоме майно. Проте, разом з тим, система постійно удосконалюється і найближчі роки, скоріш за все, складно буде мати зареєстрований ФОП за домашньою адресою і мати все одно пільгу по податку на нерухоме майно, і цю тенденцію я чітко вже бачу зараз. Також, коли ви працюєте вдома, ви можете в тому числі зареєструвати касовий апарат на цю домашню адресу, але для цього треба подати форму 20 ОПП. В цій формі є графа 3, тип об'єкта оподаткування. І якщо ви працюєте вдома, то у графі заповнюються такі варіанти кодів, як 682 квартира, 685 житловий будинок або 293 котедж. Тобто фактично вказуєте технічну назву своєї будівлі. Але треба дуже гарно подумати, чи варто все ж таки подавати форму 20 ОПП, якщо ви працюєте вдома і касовий апарат не реєструєте. Якщо касовий апарат для вас не обов'язково по виду діяльності, то стаття 117 Податкового кодексу передбачає штраф 340 гривень за неподачу форми 20 ОПП. До цього варто згадати можливість нарахування податку на нерухоме майно, перевірки за домашньою адресою та інший можливий дискомфорт, який, можливо, навіть не прогнозований, і добре зважити, чи варто подавати 20 ОПП, якщо ми касу не реєструємо. До речі, колеги, якщо додивилися до цього моменту і вам справді перегукується мій контент, він є корисним для вас, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити корисного для себе матеріалу. Якщо ви подали 20 ОПП та хочете перевірити, як вона відображається, або, наприклад, не знаєте, чи подавали 20 ОПП чи ні, це можна зробити в електронному кабінеті платника податків. Нажміть «Облікові дані платника», прогорніть вниз і буде розділ «Відомості про об'єкти оподаткування». І саме тут буде відображатися зареєстрована форма та адреса по формі 20 ОПП. До речі, хочу вам нагадати, що у фізичної особи-підприємця взагалі можуть бути три різні адреси. По-перше, при реєстрації вказуються адреси для реєстрації. Саме за цією адресою реєстрації будуть приходити листи від державних органів, і саме за цією адресою ви станете на облік в податковій та будете платити податки. Також ФОП, який реєструється як платник єдиного податку, вказує адресу здійснення діяльності. І тут всього два варіанти. Або вказати по всій території України, або вказати якусь конкретну адресу. І це поле використовується тільки з однією метою – щоб отримати ставку єдиного податку, яку видає певна міська рада. Для інших цілей ця адреса абсолютно не використовується. Також є адреса у формі 20 ОПП, це реальна адреса, де здійснюється бізнес, виробництво, продаються товари чи надаються послуги, і за цією адресою реєструється касовий апарат. Також хочу закцентувати увагу, що на вашу адресу звертають увагу і банки, і можуть висувати претензії до такої адреси. Перше, якщо у вас адреса на території, де ведуться бойові дії,
можливі бойові дії або територія тимчасово окупована, вам можуть закрити рахунок або не надходити платежі. По-друге, я зустрічаю, що банки від ФОПів в більшості вимагають реєстрацію саме за житловою адресою, а не комерційною чи офісною. І це дійсно вірна вимога, бо є пункт 5 частини 4 статті 9 закону про держреєстрацію ФОПів, в якому вказується, що адреса ФОП має бути саме його місце проживання. Якщо ви вкажете офісну адресу чи комерційну, можуть бути відмови у обслуговуванні рахунку в банку. Тим не менше, не переключайтеся. Рекомендую переходити на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.